Царствуй, сила і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки вічні. Благословенний єси, з пресвятим і благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Твоїм,
Помилуй мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай на суд прямо судження буде вільне часте святих Твоїх, дай, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, милостиви мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Врешті саме душі, Господи, прости мені. Зі страхом Божим і вірою приступіть.
Ти благословен